Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами Ліза та Настя. Паски в нас вже готові, і сьогодні ми продовжимо і будемо прикрашати наші яйця. Цей спосіб дуже простий. Якщо у вас немає під рукою куплених наклейок, або навіть фарб, або якихось інших прикрас для яєць, ви можете намалювати це перманентним маркером. Ось я бачу ще один варіант, дуже схожий на петриківський розпис. Так, це він і є. Це дуже для творчих господинь, адже це важко повторити. Для цього нам потрібні фарби, пензлі і вода. Дивіться, ще в нас є ось такі варіанти. Як це називається? Це називається декупаж. Для цього нам потрібні серветки на будь-яку тематику, будь-то квіти, чи розпис, чи півники. Ми обережно намащуємо яйце клеєм. Студенти Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв бажають вам веселого Великодня!